Політику, громадському діячу, літературному критику В'ячеславу Чорноволу сьогодні мало б виповнитися 81. Сьогодні поклали квіти біля пам'ятника, який встановили на його честь в Хмельницькому в 2006 році. Емілія Німцович пригадує, як В'ячеслав Чорновіл приїжджав до Хмельницького. Він об'їздив всі куточки нашої Хмельниччини і любив українську пісню з нашим ансамблем «Козаки Поділля». Він людина поважна, чуйна, добра. Для нас він залишився як великим лідером великої нації. Люди зберуться біля пам'ятника Чорноволу й 25 березня, каже Ігор Клюст. В цей день 1999 року В'ячеслав Чорновіл загинув в автокатастрофі. Але сьогодні рухівці вважають, що це не трагічна смерть, не ДТП, як зразу оголосили, а в даному випадку ми маємо вбивство. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.